Уряд очікує на звіт від аудиторської служби щодо якості ремонту доріг та доцільності використання державних коштів в усіх областях країни. Про це на засіданні Кабміну повідомив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, цьогоріч влада направила 11 мільярдів гривень на місця для ремонту трас. Загалом на відбудову українських доріг виділили 47 мільярдів. За декілька тижнів ми отримуємо вже остаточний звіт, який буде підставою направлення матеріалів до правоохоронних органів України. Я наголошую на тому, що там, де будуть виявлені порушення, по-перше, я про це скажу публічно. У мене авторитетів немає. І друге, ми направимо публічно цю інформацію для розслідування в правоохоронні органи, для того, щоб понесли покарання.